17 числа зранку до Хотинського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Клішківці побили чоловіка і жінку похилого віку. Внаслідок даного повідомлення було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи. По приїзду групи на місце події потерпілих забрала швидка допомога, яка їх направила до Хотинської ЦРЛ. В ході першочергових заходів було встановлено, що вночі до останнього господарства зайшли двоє невідомих осіб, які мали зайшли до них свободно, так як дані громадяни на ніч двері будинку не зачиняли. Спричинили останнім тілесні ушкодження та забрали в останніх грошові кошти в розмірі 15 тисяч гривень та золоті вироби. Тобто сережки, золоте кольцо та золотий ланцюжок. Вчора нами було вже опитано потерпілу, вона дала покази, від яких ми більш детальніше можемо відталкуватися на чоловіка. Потерпілий на даний час поки не опитано, в зв'язку з тим, що він знаходиться в лікарні під медикаментозним забезпеченням. Скажімо так, його поки йому надають забезпечення і тримають його в сну. По даному факту слідчим відділом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину статті 187 частини 3, тобто розбійний напад на громадян, пов'язаний з проникненням до їхнього житла. Виявлені речові докази, по яких є, проводяться певні дослідження. Версії відпрацьовуються в зв'язку з тим, що ми працюємо спільно з управлінням карного розшуку. Версії відпрацьовуються як раніше судими, так і особи, які могли приїхати з іншої території. Дані особи вже в пенсійному віку, але тримають свій невеликий садок. І людина перед цим була придбала оприскувач для саду. І на даний оприскувач для саду вона його, скажімо так, взяла в борг. І за деякий час, невеликий до скоєння злочину, вони продали часть своєї продукції. То ми пов'язуємо, що хтось з мешканців села міг або знати про те, що була реалізована продукція сільськогосподарська, і хтось з мешканців міг вчинити, або хтось міг надати інформацію, і даний злочин могли вчинити особи з інших територій.